Понівечені будинки, зруйновані стіни, дахи, підлоги, паркани. У вцілілих кімнатах багнюка та болото. На правобережній Херсонщині від повені постраждало близько 4000 будинків. І тепер, коли велика вода зійшла і масштаби руйнувань наочні, місцеві мешканці просто не впізнають свої оселі. Ось це мій будинок, і я не знаю, як в ньому жити, що робити і з чого починати. Щоб ось все хоча б зробити, це потрібні фінанси, а у нас їх немає. Не впізнати і підтоплені квартали. На вулицях, в садах та городах, в парках, на узбережжі. Всюди пісок та мул, і все це змішалося з уламками дерев та будинків. У соцмережах херсонці поширюють шокуючі кадри. У людей в хатах по пояс піску. От дивіться, дахи вимивало, все вимивало тут. Висота доходила до 6 метрів тут води. І уявіть, це все була течія. Це у вас як, по скло все було? Ні, ось по цю трубу. А, по трубу аж? Вода була по трубу, щоб ви розуміли. Наразі вибухотехніки обстежили майже всі підтоплені райони Херсонщини на предмет боєприпасів, які могла принести течія. І тепер тут зранку до ночі працюють комунальники разом з працівниками ДСНС. Вивозять сміття та відкачують залишки води. Тривають також роботи з відновлення електро-газопостачання та подачі питної води до будинків. Наразі продовжуються роботи по відкачуванню води з підвалів багатоквартирних будинків та прибудинкових територій в приватному секторі. Рятувальники надають допомогу населенню, підвозячи питну та технічну воду, продукти харчування. В першу чергу це маломобільні категорії населення. При цьому в обласній військовій адміністрації просять людей не починати відразу ремонтувати свої домівки, адже спочатку пошкодження треба задокументувати. Тому люди зараз просушують втоплені речі та меблі. Облаштуватися в таких складних умовах допомагає місцева влада та благодійники. Перш за все, люди повертаються для того, щоб і подивитися на те, що наробила вода, і перш за все запустити комісії. Ну і звичайно допомагають і волонтери, перш за все, зараз людям привозиться і сюди побутові речі, для того, щоб люди могли жити. Це холодильники, пральні машини, мікрохвильовки та інше. Посадовці вже оголосили, жителі Херсонщини, чиї оселі пошкодила велика вода, мають право отримати гроші на ремонт в рамках програми «Є відновлення». Заявку на компенсацію можна подати онлайн через застосунок «Дія». Ще один вид допомоги, на котру можуть розраховувати постраждалі. Це грошові виплати від держави, області, місцевої влади, а також міжнародних організацій. Нагадую, що всі види допомоги можна оформити в органах соціального захисту населення. Що стосується лівого берега Дніпра, який наразі окупований росіянами, то там ситуація із наслідками Каховської катастрофи набагато складніша, кажуть в обладміністрації. Там вода ще стоїть, і вона там не є, якщо можна так сказати, тому що там дуже багато трупів тварин, які знаходяться, продовжують знаходитися води. Також тіла людей, дуже все розлагається швидко, ну, тобто стоїть сморід, і окупанти нічого не роблять для того, щоб допомагати людям. При цьому з лівого берега ворог постійно обстрілює правобережну Херсонщину, і дедалі ці атаки стають жорстокішими. Лише за минулу добу рашисти випустили 430 снарядів, двоє людей загинуло. Це значно ускладнює відновлювальні роботи, але вони не зупиняються. Працівники служб та волонтери допомагають людям пережити катастрофу, навіть ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.